So walk through the elevator and go to the fourth floor. Just, you can just kind of see the newsroom at this, at that point. Directly. And the way it works, the way the system, it's a national system. With, so 40% of the funding, the total budget for the organization, is those are the big programs, and that's what stations mainly pay for. Well, so that's coming directly to NPR. That's basically the outline. Total audience? 8% почався з відвідування NPR, це громадське радіо, так розуміємо, Америки. З іншими словами, в них покриття складає 220 мільйонів. Якщо брати загальні кількості по Америці, це не є настільки там найбільше покриття, але можна сказати, що масштаби ньюзруму, масштаби веб-сайтів, мультимедіа-платформи, радіо і всього іншого досить вражають. В Україні такого немає, і ну, якщо я, в принципі, можу говорити, що навряд чи найближчі роки це буде. Мене особисто найбільше вразили, звісно, розмах цієї будівлі і того, що національна радіостанція може собі дозволити такі офіси, таку кількість співробітників і існувати незалежно абсолютно від настрою держави і від настрою комерційної держави. Важливо було те, що коли я спитала, от як вам вдається уникнути цього тиску уряду, вони сказали, що тиску цього абсолютно немає, бо якщо він виникає в якійсь там частині, незначній дуже, то насправді радіо є настільки незалежним від уряду, що воно може собі дозволити просто знівелювати думкою цих посадовців, які намагаються проводити якийсь тиск. Дуже хочу, щоб таке в Україні було. Слышим, по-моему, мы відправляємо до Войса в Америку іншої некомерційної організації, яка також робить власне мовлення, яке поширюється по всіх Сполучених Штатах Америки та більше по всьому світу. News audience, those news seekers come to television for news. Online is growing by 750,000. So he as a manager has to make these decisions, but I'm there to kind of advise him. What we use online and then have audience help you need for information from this end of the world, not necessarily only US, but like the entire Western. Тільки що ми відбувалися зустріч з керівниками та з журналістами та інтерв'юзами керівниками «Голосу Америки». До цього ми, наші учасники нашого ефіру в прямому ефірі «Голос Америки» розповідали про проект «Стопфей». Дуже цікаво було спілкуватися, почути про досвід, яким керуються люди, які працюють у Штатах, але працюють для України, для українців, для людей, які зацікавлені в інформації з Сполучених Штатів на Українах СНД. Також дуже цікаво було обговорити всі ситуації та моменти, які недоречності або певних недорозумінь щодо української кризи. В цілому дуже цікаво і корисний досвід поспілкуватися з працюючими американськими журналістами. Так вийшло, що перший день нашого стадітуру був так чи менше пов'язаний з тими радіостанціями, які вважаються некомерційними. Ну і вже не є радіостанціями, оскільки мають і свої веб-редакції, і свої навіть телебачення. Завтра подивимось на те, як почуваються ті, хто є комерційні цього на прихоплення.